Так, шановні студенти, ви маєте бачити презентацію зараз. Що сьогодні Teams трошки підтерможує. Маєте бачити повноекранний режим презентації. Якщо не бачите, прошу сказати. Якщо мовчите, то все добре. І так, ми сьогодні розбираємося з рівнями стратегії в організації. Чому ми це з вами розбираємося? Тому щоб зрозуміти, чим ми будемо займатися весь наш курс. Курс у нас називається «Менеджмент організації». Ну, взагалі, що таке є менеджмент? Менеджмент – то є повним синонімом слова «управління». В принципі, для менеджмента існують в українській мові два синоніми, але в залежності від того, що ми маємо на увазі. Якщо ми кажемо про менеджмент як про процес управління, то от, ну, синонімом абсолютним буде є слово «управління». Чи можна сказати, що менеджмент і управління мають якісь, знаєте, такі особливі, ну, не знаю, якісь характеристики, тобто менеджмент включає щось більше, ніж управління, або управління включає щось більше, ніж менеджмент? Ні, не можна. Це абсолютно синоніми, просто слово управління – це є українське слово, слово менеджмент – то є англійське слово, то абсолютно синоніми. Але вони є синонімами тільки, якщо ми говоримо з вами про процес, бо якщо ми кажемо з вами про систему організації, то тоді синонімом буде слово керівництво. Тобто, знаєте, от можна сказати, менеджмент компанії передбачає розробку стратегії. Тоді ми в цьому реченні, ну, говоримо про саме про процес. А коли ми кажемо, що менеджмент компанії є дуже кваліфікованим, то тут з цього речення ви розумієте, що ми говоримо про менеджмент, ну, про керівництво, про персонал, тоді буде абсолютним синонімом слово «керівництво». От. В нашому предметі, ну, ми будемо більше, я буду весь час казати менеджмент або управління, тому що ми будемо з вами про процес саме говорити. І про саме менеджмент персоналу у вас буде інший предмет на вашій програмі, на якому ви це будете обговорювати. Так от, що таке менеджмент як процес? Менеджмент передбачає, або управління, менеджмент передбачає дії з планування, організації, мотивації і контролю. На етапі планування ми маємо сформувати план дій, і такий план дій для організації, він називається стратегією. На етапі організації або організування, навіть правильніше казати, ми маємо побудувати структуру організації, тому що якщо організація маленька, то можна сказати там, ти робиш то, ти робиш то, ти робиш то, ти робиш то. Роздали завдання. Але якщо організація дуже велика, ну, керівництво не може, знаєте, кожному от сказати прямо, ти робиш то, ти робиш то, а завдання делегується посадам. І, але для того, щоб, знаєте, це все автоматично працювало, то і треба зробити організаційну структуру управління. Далі. Абсолютно природнім є те, що коли підлеглий отримав завдання, він може замислюватися, а чому я це маю робити? Має він це робити, тому що в нього є мотиви, навіть я б сказав, стимули для того, щоб це робити. Причому стимули можуть бути як позитивні, так і негативні. Тобто може бути отримана якась винагорода, але може бути щось і негативне, якщо буде не зроблена певна робота. От. І далі, ну, на цьому мотивування закінчується. І далі на етапі контролю ми маємо перевірити, чи всі цілі досягнуті. І от якщо всі цілі досягнуті, то це є добре.
Але це не означає, що ми наш план отак от і будемо циклічно повторювати. Це означає тільки те, що от один раз воно все пройшло добре, але далі треба щось змінювати. Чому треба щось змінювати? Тому що оточуюче середовище воно змінюється. І оскільки оточуюче середовище змінюється, то треба змінювати стратегію організації. От. Оце є взагалі, якщо так зовсім коротко, це все про менеджмент взагалі, про усілякий менеджмент, це і про менеджмент персоналу, і про фінансовий менеджмент, про все, що треба. Менеджмент – це про те, як планувати роботу, як організовувати роботу, як мотивувати підлеглих і як потім їх перевіряти. І далі в менеджменті є певні, давайте так, гілки казати. І от ми впродовж нашого курсу будемо займатися окремим завданням, а саме, як розробляти стратегію для диверсифікованої компанії. Але перед тим, як це розібратися, давайте просто з вами поговоримо про рівні стратегії в організації. В принципі, існують велика кількість класифікацій стратегій. Якщо ви наберете в Гуглі класифікація стратегії, то вам воно видасть дуже велику кількість класифікацій по багатьох класифікаційних ознаках. В нас сьогодні не про це наше заняття. Класифікувати всі стратегії. Ну, найбільш відомих є дві класифікації. Першу ми розглядаємо сьогодні, а друга класифікація стратегії то є по Томпсону і Стрікленду. Це відповідно до конкурентної переваги. Це ми з вами поговоримо на наших останніх заняттях з предмету. Я потім розкажу чому. Трошки сьогодні. Чому це буде сунуто на останок. Так от, взагалі, якщо класифікувати стратегію відповідно до рівня організації, виділяється в будь-якій диверсифікованій організації. От прошу тут подивитися, от спеціально на малюночці написано для диверсифікованої організації 4 рівня стратегії. То є корпоративна стратегія, ділова стратегія, функціональні стратегії і операційні стратегії. Я одразу хочу сказати, що все, що я буду от вам зараз розповідати, воно, в принципі, написано, ви потім подивитесь презентацію, але ви її завантажите з нашої папки. Я повертаюся до цього слайду, мені буде зручніше розповідати, дивлячись на цю картинку. Якщо в нас компанія диверсифікована, ну от найбільш диверсифікована компанія, якщо казати про промислові товари, то то є буде такі компанії, я навіть не знаю, де більша диверсифікація. Ну, давайте так, як приклади, це Siemens, це, якщо американські компанії брати, то це буде, мабуть, General Electric. Якщо брати споживчі товари, то я думаю, тут лідером безперечним є компанія Procter & Gamble. Procter & Gamble точно ви чули, це підгузники Pampers, це гігієнічні товари для роту, це пральний порошок, це гігієнічні товари для жінок. Але, може, ви не чули, от чіпси Pringles, картопляні чіпси Pringles, також вони виробляються компанією Procter & Gamble. Хто не чув, от як в супермаркеті будете подивитися, побачите, хто є виробник, Procter & Gamble. А після того, як вони поглинули компанію Gillette, то вони ще стали і власниками торгівельних марок і Gillette, тобто всі бритви, леза, оце все, і компанії, і торгівельної марки Duracell, тобто батарейки, це також Procter & Gamble. От, і це все є одна компанія. Звичайно, це все має якось об'єднуватися, і от для того
і існує корпоративна стратегія. Але ми повернемося зараз до першого питання, що ж таке корпоративна стратегія, що саме треба нам об'єднати. Для кожного окремого бізнесу розроблюється так звана ділова стратегія. В деяких підручниках ви зможете побачити бізнес-стратегія. Ну, це все підручники україномовні, вони перекладені з англомовних підручників. І давайте так казати, англомовні підручники, вони мають, ну, вибачте моє трошки богохульство, от як Біблія стратегічного менеджменту, то є Томпсон Стрікленд «Стратегічний менеджмент». Вони, в принципі, всі на цю книгу посилаються, бо Томпсон і Стрікленд дійсно, вони от написали такий, знаєте, базовий курс зі стратегічного менеджменту, і там все воно називається бізнес стратегі, тобто стратегія бізнесу. Ну, а далі вже хто як перекладає, ділова стратегія або бізнес стратегія, тут воно абсолютно синонімічно. Що входить в ділову стратегію? Будь-яка ділова стратегія, вона базується на конкурентній перевазі, тобто ми маємо показати, що наш товар або послуга, він кращий у порівнянні з товарами або послугами наших конкурентів. Якщо наш товар кращий, додана вартість, ну не додана вартість, давайте так, вартість, цінність для споживача буде найбільша, і споживач купить саме наш товар. А якщо він купить саме наш товар, то відповідно ми будемо мати прибуток, ми зможемо розвиватися. Тобто в середині будь-якої бізнес-стратегії буде конкурентна перевага. І Томпсон і Стрікленд говорять, що конкурентної переваги, до речі, я так звикаєте до того, що я буду дуже часто казати Томпсон і Стрікленд. Томпсон і Стрікленд говорять, ну я ж кажу, дуже багато я буду посилатися на цю книгу. Це є базова книга з нашого курсу. І ще трошки ми з вами будемо працювати з книгою Ігоря Ансофа «Нова корпоративна стратегія». Так от, Томпсон і Стрікленд говорять, що є дві базових конкурентних переваги. Або зробити товар більш дешевим, або надати якісь споживчі додаткові якості цьому товару. Ну, перше, то є зрозуміло, давайте почнемо, коли треба використовувати стратегію лідерства по ціні, тобто намагатися продати більш дешевий товар, це тоді, коли ми теоретично навіть нічого не можемо додати до нашого товару, ніякої якості. Ну от, уявіть собі, що ви менеджер по поставках, по постачанню компанії, ну давайте, я не знаю, чомусь я от сьогодні каву з цукеркою пив, нехай буде Харківська бісквітна фабрика. От, для більшості цукерок, ну, вам потрібен цукор. Вас по технології, що вам треба цукор з буряка невідбілений, там, я не знаю, в мішках по 50 кілограмів. От вас ТУ, технічні умови передбачають, от такий цукор. Як, що вас може зацікавити, окрім ціни? Ну, давайте так казати, є окреме питання, або пов'язані з доставкою, з транспортуванням, але, ну, транспортування, воно ж також включається, ну, в ціну, по суті. Правильно, або, ну, давайте так казати, ми про це в курсі маємо не обговорювати, тому що це, в принципі, кримінально, але, ну, давайте, це не в нашій країні, а десь інше, якогось менеджера там намагаються зацікавити вже особисто. Але це також рушами пов'язано, правильно? І все, що не про гроші, воно тут в даному питанні не може бути, бо є технічні умови і є стандартний товар, який ви хочете купити. От може вам менеджер сказати, а ми вам поставимо там в мішках в синіх.
Яка вам різниця, в яких мішках будуть, то вони, ну, знаєте, вони мають викидатися, але там, знаєте, ви на це там скрізь пальці дивитесь, що робочі ці мішки там просто забирають, бо вони вам не потрібні, так їх вам викидати, вони там для господарства розібрали це, от на цьому все закінчилося. Тобто вас зацікавити додатковою характеристикою неможливо. І тому всі стандартні товари, а ну, з таких стандартних товарів, ну, їх дуже багато, ну, припустимо, там, давайте інший. Ви займаєтеся роботами там металеві конструкції готуєте. От вам там один з основних конструкційних елементів то є уголок 50, ну, це мається на увазі 50 мм полка в нього. От. Де ви його купите? Ну, там, де вам нададуть кращі умови його покупки, бо все інше, воно стандартизовано, знаєте, по прокату. От те саме. Тобто, для, якщо товари стандартні, або якщо товари відповідають нижнім ціновим сегментам ринку, таке також буває, отут от використовується стратегія лідерства по витратах. А в усіх інших випадках використовується стратегія диференціації, базова конкурентна перевага. Ну, от подивіться на себе, от ви зараз перед сидите перед телефонами, перед комп'ютером, щось на вас одягнуте. От коли ви там, ну, зараз тепло, я думаю, що ви там в футболочках якесь сидите, в блузках, може, шановні наші леді сидять. От ви коли це купували, ви ж думали не тільки про ціну, вас не ставили ви питання купити найдешевшу футболку. А ви про багато чого думали. Ви думали про те, що було зручно вам, щоб був матеріал приємний, бо ну, тепло, зараз вже на літо, але, слава Богу, ще тепло, щоб тут не жарко було, щоб ви своїй дружині або чоловіку подобалося. Тобто багато ще про що думали. І це означає, що існує теоретично можливість додавати певні характеристики до товару. В такому випадку використовується базова конкурентна перевага, диференціація. І оце все, ми про оце все з вами трошки поговоримо на наших останніх заняттях, коли ми вже розберемося з корпоративною стратегією. В принципі, цей матеріал стосується вже не менеджмент організація суто стратегічного менеджменту. Але я розумію, що багато студентів до нас прийшло з не маючи базової економічної освіти, тому ми це, от я вам обіцяю, буде точно, хоча б одну лекцію таку оглядову я проведу про те, як готувати саме ділову стратегію, про що треба думати. І ця ділова стратегія, вона розробляється для кожної окремої бізнес-одиниці. Тобто, от якщо в моєму компанії, в моєму прикладі була компанія Procter & Gamble, то звичайно, і для окремо буде ділова стратегія для картопляних чіпсів, окрема буде стратегія для дитячих підгузників, тому що ну, все буде різне. Буде різний склад сировини, буде різні типи просування, буде різні групи споживачів. Ну, от все буде різне, але є дещо, що буде об'єднувати, і до цього ми повернемося. І от саме це, що об'єднує ці всі стратегічні зони господарювання, це і є корпоративна стратегія. Далі. Функціональна стратегія. Кожна компанія має функціональні стратегії. Тут от написано ділова стратегія, але ділова стратегія в однині – це є тільки для вузькопрофільних компаній, бо ну, не всі компанії, вони ж диверсифіковані, правильно? Є багато компаній, недиверсифікованих компаній, компаній, які займаються суто одним бізнесом. Чи можливо це? Так, можливо, і дуже багато компаній займається тільки одним бізнесом. Тобто в них тоді корпоративної стратегії не буде. В кожній компанії є певні функціональні зони. Фінанси, включаючи бухгалтерію, маркетинг, науково-дослідна робота, це вже
у великих компаній, менеджмент персоналу. От. Якщо компанія дуже маленька, то це все може об'єднувати, ну, от, господар, підприємець, менеджер, от він це все в собі об'єднує. Якщо вже компанія, ну, хоча б там людей 10, то точно вже буде відокремлені певні, зони. І от для кожної зони має бути план, це і називається функціональна стратегія. І операційні стратегії, вони розробляються для окремих ланок компаній, для підрозділів компанії, для цехів. Ну, от в нашому випадку, в нас в університеті більше ніж 100 тільки кафедр. Уявіть собі, тільки кафедр. Ваша рідна, ви поступили до кафедри менеджменту, до речі, хто забув. Так от, і кожна кафедра, чи вона має створити собі план дій, стратегію, згідно якої вона розвивається, розвиває освітні програми, розвиває свій персонал. Так має бути. Це має бути в межах загальної стратегії, але безумовно кожна стратегія, кожен підрозділ буде, ну, мати свою стратегію. Хочу сказати, що, ну, ви поступили на одну з найбільш динамічно розвивающихся кафедр. Ну, не всюди, от воно так відбувається, не тільки по інших університетах, а навіть і в нас в університеті. Тобто, ну, я так сподіваюся, що ви будете задоволені, тому що ми дійсно спрямовані на те, щоб намагатися, по-перше, на виході зробити якісний продукт, тобто надати більше знань, зробити кваліфікованого фахівця на виході, а по-друге, щоб цей процес був побудований дуже ефективно. Тому ці всі ваші питання, що ми з вами обговорювали, і відео, і окремі чати, щоб було зручно спілкуватися з викладачами, і таке інше. Так от, якщо компанія вузькопрофільна, то тільки от ділова або бізнес-стратегія, функціональна стратегія, операційна стратегія і все. Але оскільки це є один бізнес, то, по-перше, в нас буде самі ті самі власники компанії. І оскільки є в нас, ну, якщо велика компанія, то тут акціонери будуть. Якщо менша компанія, то може бути і інші форми, організаційно-правові форми. Ну, припустимо, в нашій країні то буде товариство з обмеженою відповідальністю, наприклад. Але, ну, багато організаційно-правових форм, але в будь-якому разі власники то одні й ті самі, і треба якось узгодити бюджет. Правильно. Далі. Треба якось узгодити, якщо ми розвиваємо один бізнес, то ми ж ці гроші маємо взяти десь, і виходить, що якщо ми ці гроші десь беремо, то в один бізнес буде менше фінансуватися, інший більше. Нам треба якось подумати про інвестиційні пріоритети. Далі, оскільки це все одна компанія, то ми маємо якось подумати про корпоративну культуру, бо якщо щось з нас буде з одним товаром недобре, то це ж тінь на всю компанію. Це також недобре, про це треба подумати. От. І далі, про що треба подумати останнє, то є, це, до речі, все, що я вам говорю, це тут написано, зможете прочитати. Треба буде подумати про ефект синергії. Що таке є синергія? Може таке статися, що нам для різних видів продукції підходить одне те саме обладнання, наприклад. То якщо ми вже, ну, давайте навіть не обладнання, ще простіший приклад, щоб зрозуміти, складські приміщення. От ми найняли складські приміщення, але ви ж розумієте, що складські приміщення, от так от тютілька в тютільку підібрати їх важкувато. Ну, зазвичай беруть трошки більше, так, чим потрібно. От, і ви відкриваєте другий бізнес, а у вас вже є складські приміщення, ну і товари там такі, що вони не псують один одний, от, згідно умов зберігання. Тобто одна й та сама вологість підходить, ну і таке інше. От, тому, що в нас виходить, ви просто зможете зекономити. Оце, виходить, різні сфери бізнесу, різні стратегічні бізнес-одиниці.
мають одну і ту саму щось, що можна використати, і на цьому ми можемо економити наші витрати. Оце, якщо на пальцях, то є, що таке є ефект синергії, але цьому буде присвячена окрема лекція в рамках нашого курсу. Ми окремо з вами поговоримо. Це дуже цікаво, я там вам покажу, як це можна розрахувати, формули і так далі. От. Тому от я зараз вам перелічив основні моменти, які треба подумати, які не пов'язані з окремим бізнесом, не пов'язані, а пов'язані вони лише з тим, що компанія має низку бізнесів. І треба ці бізнеси якось звести, ну, я не знаю, якщо математично казати, там до одного знаменника привести, бо це одна компанія. От. І от корпоративна стратегія – це все про от, оце, як всі стратегічні зони господарювання диверсифікованої компанії поєднати. Ну, сподіваюся, ви це знаєте, ну, якщо не знаєте, нагадаю, що диверсифікована компанія, то є компанія, яка займається різними бізнесами. Причому це не залежить від розміру компанії. В нас може бути дуже велика компанія, не диверсифікована. Ну, припустимо, там той же Турбоатом. Я, на жаль, не знаю, під час війни він працює чи ні. Ну, до війни працював нормально. Ну, от дуже велике підприємство. Величезне, але от зараз воно не диверсифіковано, тільки турбіни є результатом господарської діяльності. От. А може бути маленьке підприємство, але диверсифіковане. От, припустимо, салон краси, який може от або в вашому будиночку знаходиться, або поряд з ним. І там буде сидіти парикмахери, там буде сидіти дівчина, яка манікюр робить, і там зможе знаходитися солярій. От воно все там зняті в цій кімнатній квартирі, але от воно, ну, яку переробили, як правило, на першому поверсі. Ну, я просто, я ж кажу, до того, як я поїхав, ми з родиною на Салтівці жили. От, ну, у нас от на Салтівці дуже багато таких невеличких салонів, тобто викуплена квартира на першому поверсі, і, але надають от три принципово різних послуги. Вони якось, може, трохи пов'язані між собою, але не дуже пов'язані. Ну, в принципі, наскільки я знаю, от багато людей ходило в солярії, куди я ходив робити собі зачіску, і вони не клієнти цих були парикмахерів. От. Просто от прийшли, бо зручно, бо любили, щоб і взимку мати коричневий колір шкіри. Тобто, не пов'язано це з розміром. Як правило, велика компанія має декілька бізнесів. Але не як правило, але це, ну, правило може бути, може мати виключення, як я вам зараз сказав. От, просто от з прикладу я вам навів. І ціль вашого курсового проєкту і ціль нашого предмету буде розібратися з усіма моментами саме корпоративної стратегії. І в рамках своєї курсової роботи ви і зробите корпоративну стратегію для диверсифікованої компанії. Які завдання у вас будуть? От я на цьому слайді я вам сформулював. Ви це, в принципі, хто був на нашій першій лекції, то ви все це бачили. Воно буде абсолютно повністю продубльовано в слайді. Просто от я зараз хочу проговорити, щоб ви відчули логіку нашого курсу. Що ви спочатку обираєте диверсифіковану компанію, будь-яку диверсифіковану компанію. Для неї ви побудуєте матрицю Ансофа. Не питайте, що оце все, там матриця БКГ, матриця Макінсі, матриця Ансофа. Може хтось що чув, може хтось що чув окремо. По кожному в нас буде окрема лекція. Будемо дуже докладно з усіма моментами розбиратися. Просто я вам, я ж кажу,
От я вам коли зараз казав, що щось корпоративна стратегія має об'єднувати, знаєте, як просолька накривати всі сфери бізнесу, але тут ми вже в конкретику йдемо, що саме має об'єднуватися, навіщо корпоративна стратегія потрібна. На матриці Ансофа ми з вами зможемо зрозуміти, як компанії прийти до диверсифікації. Далі в нас може бути дуже різні форми диверсифікації. Ми з вами поговоримо про це. Далі ми з вами обов'язково поговоримо, що таке вертикальна інтеграція, диверсифікація у форму вертикальної інтеграції і як це може відбуватися. І ви подумаєте, навіть якщо, тобто, якщо компанія ваша використовує це, ви це опишете як. Якщо не використовує, то подумаєте, як би це могло бути. Далі треба буде розібратися з інвестиційними пріоритетами для того, щоб зрозуміти, куди краще в рамках диверсифікованої компанії вкладати кошти, можна використовувати компанію. Ой, сорі, не компанію, заговорився, матриці БКГ або МакКінсі. Далі нам цікаво не тільки зрозуміти, як виглядає наша диверсифікована компанія сьогодні, а й подумати, як вона буде виглядати завтра, через рік, через 10 років. Тому треба проаналізувати життєвий цикл для кожної сфери діяльності компанії. І є дуже цікавий інструмент, ну, їх два, але вони, в принципі, дуже схожі. Це матриця Хофера або матриця компанії Arthur Dolittle. Побачити майбутнє компанії можливо через декілька років. Для цього такі матриці будуються, саме диверсифікованої компанії. І закінчуватися це все буде тим, що ви побудуєте... Не побудуєте, будете намагатися розрахувати ефект синергії для своєї компанії. На першому етапі, про що вам треба буде замислитися зараз, яку компанію ви хочете обрати? Компанія має бути диверсифікована. Це єдина умова. Більших ніяких умов не буде. Фінансова вам інформація ніяка не потрібна буде. Вам потрібна буде інформація тільки про ринки, на яких працює компанія. Ну, а про ринки, в принципі, інформацію можна буде брати з відкритих джерел, з інтернету. Тобто, якщо ви взяли компанію якусь, там я не знаю. Ну, давайте з мого прикладу, диверсифікована компанія, ви хочете писати про маленький от салон краси, який ви з вікна зараз може сидите, дивитесь лекцію і дивитесь на цей салон. Ну, хочете взяти. Тому єдине, що вам інформація, яка вам буде потрібна, то про парикмахерські послуги, про солярій і про ногтєвий сервіс, але єдине, що от вам саме про компанію треба буде знати, не про ринки, це обсяги збуту, приблизні хоча б обсяги збуту для цієї компанії, для кожної господарської, для кожної стратегічної зони господарювання. Тобто просто так, не беручи нічого про компанію, не зможете. Приблизні обсяги збуту, а все інше ви зможете взяти з оглядів ринку. І оце все ви будете робити, а я на практичних заняттях буду вам допомагати це зробити більш правильно. І ще раз повертаючись до наших практичних занять, на практичних заняттях от щось в когось не вийшло, і ми з вами будемо там думати, там я буду як не оцінювати, а на наших практичних заняттях я буду допомагати студентам, які на них прийшли, щоб у кожного було завдання без проблем зроблено на максимальну оцінку. Тобто, ну, от, припустимо, там максимальна оцінка в нас
10, ви отримали 8. Тобто щось не доробили. От ми на практичному занятті, я кажу, тут доробите те, і тоді буде максимальна оцінка. Здавати на кожне окреме завдання з цих 9 у вас 3 спроби є. 3 спроби. Але всі ці спроби мають бути до дедлайну. Чому це так зроблено? Тому що на курсі в мене дуже багато студентів. І якщо всі прийшлють роботи в кінці, то ну, перевірити я то я зможу. Але обговорювати кожну роботу і надавати такі можливості я не зможу. Тому ви вирішуєте на початку курсу. Ви робите по етапам, по дедлайнам, по сторінці от кожну роботу, так потихесеньку робите. Або ви, ну і тоді у вас, якщо ви робите по кроках, то у вас буде можливість доробляти, щоб це була максимальна оцінка, або ви вже надсилаєте все. Але там вже яка оцінка буде, така буде, вона переглядатися не буде. От. Ну, і оце, в принципі, все, що я хотів розказати вам на нашому першому занятті. Якщо цікаве, можу вам, я зараз вимкну запис, якщо цікаво, зможу вам розказати.